Тернополі відкрили виставку львівської художниці Олесі Казнох «Моє ремесло». Авторка-реставратор за освітою спершу шукала свій стиль, адже вважала, що за тисячі років художники намалювали вже все, що можна. Тож Олеся поринула у творчу задуму на 10 років. 18 творчих робіт виникли завдяки експериментам із вишивкою. Олеся Казнох вирішила надати нове графічне звучання українським орнаментам різних регіонів України. Надихнули художницю до такого рішення відвідини екскурсії одного з музеїв Барселони. Вирішила звернутися до народного мистецтва, тому що це те, що робили мої предки, це те, що робили мої бабусі. І це так само творчість, я хотіла це підкреслити, що вишивання, розписи дерев'яних скринь, така сама рівноцінна творчість, просто якщо її подати по-іншому, там, наприклад, якщо ту саму верету намалювати на олією на полотні, вона вже буде виглядати як робота Нью-Йорк-Сіті Піта Мондріана. Символізм, абстракція, експресія – все це відтворено авторкою у її доробках. У кожному із представлених експонатів простежується прихована риса ідентичності українського народу. У роботах Олеся старалася, щоб вишивка виглядала живописом. Вона не використовувала ні лінійки, ні кальки. Хотіла, щоб мазки залишали нерівні лінії. Часто інтерпретувала кольори на власний смак. Цікаво, що мисткиня писала свої роботи під народні пісні різних регіонів України. Ніхто ж не довів, що наші предки, наші чи тих самих німців, предки чи будь-хто, народні майстри, що вони не отримували того самого творчого екстазу, творчого натхнення, яке отримували професійні художники. І я як професійний художник вже можу сказати, що в принципі це дійсно так. Можна вишиваючи, роблячи цю ритміку орнаменту, можна переживати те саме, що Енді Ворхол переживав, коли робив ритмічні повтори портретів Мерлін Монро. З полотна домотканного на полотно художнє лягли фрагменти навіть весільних рушників. Це є горлячка з вишитого рушника моєї бабусі, яка перешила рушник з рушника своєї бабусі, весільний. І вона символізує наречену, тобто це є корона в неї над головою. Вважалося в суспільстві, що якщо дівчина виходить заміж, це її зоряний час. Вона тоді як королева, її увінчувала такою короною. Але виконана вона в стилі розпису центральній Україні. На цьому художниця не збирається спинятися і вже навіть має нові ідеї, як продовжити почату справу. У планах – вмонтувати вишивку на полотні у живопис.